третя місія, перша місія була. Це вже третя місія. Перша стартова була у квітні, потім на початку червня, а зараз вже третя. Спочатку ми склали план дій, план допомоги по таким напрямкам, як радіаційна безпека, характеризація радіоактивних відходів, а також фізичний захист. З кожною місією цей план все більше деталізується. Ми вже не просто описуємо, для чого нам потрібна та чи інша допомога, а вже й уточнюються якісь технічні специфікації, оцінки вартості та інші подібні речі. Стоїмості і прочі речі. Цього разу місія проходила з 22 по 24 листопада. Було два представника МАГАТЕ. У план їх роботи входило відвідування промислового майданчика ЧАЕС по напрямкам ядерної безпеки та захищеності, а також об'єктів центрального підприємства з поводження з радіоактивними відходами. Ця місія спрямована на вивчення потреб ЧАЕС після деокупації майданчика. Те, чого нам не вистачає, що ми втратили, або ж придбати щось, чого до цього часу у нас не було, саме у питаннях ядерної безпеки і фізичного захисту. Потім сформується певний перелік і передбачається, що МАГАТЕ займеться пошуком спонсорів, які матимуть змогу профінансувати надання такої матеріальної допомоги. Предоставлення такої матеріальної допомоги. Експерти підготують підсумковий звіт по результатам місії. На це піде приблизно місяць часу. Ми його розглянемо, і звіт буде опубліковано. У процесі підготовки звіту буде зрозуміло, чи достатньо буде цих місій, що пройшли, чи треба буде якась додаткова інформація, чи, можливо, потрібно буде провести ще одну додаткову місію. Робота МАГАТЕ у цей період з 22 по 24 листопада складалася із двох подій. Перша – це власне місія з надання допомоги, а друга – це технічна інспекція МАГАТЕ. Це зовсім інші люди. Там було 4 представника, 1 інспектор і 3 технічні спеціалісти. У них був свій обсяг роботи, що стосувався забезпечення гарантій. Було заплановано дуже багато різноманітних робіт, і мені приємно, що ми змогли надати цій інспекції таку підтримку, що усі ці роботи було виконано. Зокрема, це стосується оснащення нового безпечного конфайнмента додатковими пристроями для забезпечення гарантій. Це все вимагало присутності на об'єкті, потрібно було ходити різними приміщеннями, і все це вони встигли зробити з допомогою наших спеціалістів.